Після доби у реанімації Чортківської лікарні юнаків перевезли до Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги. У молодшого хлопця опечено 40% поверхні тіла. Більше постраждав старший хлопець – 75%, із них 45% – глибокі опіки. Хлопцям провели кілька операцій з ксенотрансплантації, а також проводилася інфузійна терапія. Найскладніший період в опіковій хворобі – це 7-й та 10-й день. Тоді у старшого юнака почалися ускладнення. Пацієнта на 10-й день появилися ускладнення, він був переведений в реанімаційний відділ. До пацієнта неодноразово скликався консіліум, були залучені кращі фахівці нашої області. І не дивлячись на те, що було розписано погодинно практично лікування, на жаль, сьогодні пацієнт зранку помер. Хлопець помер від поліорганної недостатності. Стан іншого юнака зараз стабільний, середньої важкості. Батьки потерпілих хлопців розповідають, що металеву коробку з боєприпасами розрізали не підлітки, а старший чоловік, який втік з місця події і залишив дітей у вогні. Зараз події перевіряють у прокуратурі Тернопільської області. А лікарі тим часом застерігають усіх бути обачними з вибухонебезпечними предметами та легкозамистими рідинами. Застерігаємо неодноразово і дітей, і дорослих, що не можна поводитися так з вибухонебезпечними речовинами, предметами і тому подібне. І тим не менше, на сьогоднішній день у нас почастішали травми, і серед них якраз опікова травма, коли люди так легковажно відносяться до легкозаймаючих рідин, до вибухонебезпечних предметів і тому подібне.